Доброго дня. Мене звати Вероніка Скворцова, і тема нашого дослідження – динаміка та просторовий розподіл об'єктів та територій природно-заповідного фонду міста Києва. Наступний слайд. Просторовий фонд, природно-заповідний фонд, далі ПЗФ, встановлює ділянки суші і водного простору, природні комплекси та об'єкти яких мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність і виділені з метою збереження генофонду тваринного і рослинного світу та підтримання загального екологічного балансу. Сучасний природно-заповідний фонд міста Києва складається з 176 об'єктів загальною площею 9677 гектарів. Об'єктом дослідження є динаміка створення та просторовий розподіл об'єктів ПЗФ. Необхідні дослідження зумовлено неповнотою та неточністю наявної документації щодо ПЗФ міста Києва. Отже, мета роботи – повне та детальне вивчення ПЗФ. Наступний слайд. Завданнями роботи були: перше – систематизація та аналіз наявних документів для ПЗФ міста Києва, друге – дослідження динаміки сучасного складу та розташування заповідних об'єктів та територій міста Києва, третє – створення картографічних матеріалів, що ілюструють закономірності розміщення ПЗФ для різних районів міста та демонструють перспективи розвитку мереж заповідних територій, і четверте – виявлення актуальних проблем стану природно-заповідного фонду міста Києва та розробка рекомендацій щодо їх розв'язання. Під час виконання роботи нами було відцифровано, розсортовано та систематизовано архів ПЗФ міста Києва. Для деяких об'єктів були проведені натурні обстеження для аналізу їхнього сучасного складу. Нами було створено векторні карти, що прив'язані до матеріалів дистанційного зондування землі, за допомогою яких отримані порівняльні характеристики районів міста щодо забезпеченості зеленими зонами. На графіку представлена динаміка сумарної кількості та площі об'єктів та територій природно-заповідного фонду міста Києва по роках. Графік демонструє невідповідність цих двох категорій. При появі багатьох об'єктів з невеликою площею або взагалі без неї, збільшення площі практично не відбувається. В той же час поява великих за площею об'єктів або їх розширення не дає значних збільшень у кількості. Це говорить про те, що об'єкти та території природно-заповідного фонду неможливо враховувати на одному рівні. Заповідність будь-якої території має враховуватись за різними категоріями окремо, або хоча б окремо для точкових об'єктів та для тих, що мають значну площу. Наступний слайд. Розглянемо векторні карти районів Києва із зазначеними об'єктами та територіями природно-заповідного фонду. На картах ми бачимо, що зеленим кольором відзначено території, які мають площу, а красними позначками, червоними позначками – точкові об'єкти. Найбільша кількість та площа ПЗФ знаходиться у Святошинському та Голосіївському районі. Середній ступінь забезпеченості спостерігається в таких районах, як Печерський, Подільський, Оболонський, Дніпровський та Шевченківський. А Солом'янський, Деснянський та Дарницький мають недостатні площі заповідних ділянок. Для цих районів потрібне негайне розширення мережі ПЗФ. Результати роботи. Перше, створена електронна база даних всіх наявних документів для об'єктів та територій ПЗФ Києва. Друге, для кожного району Києва створено карти із зазначенням розташування об'єктів ПЗФ, їх кількості та площі. Третє, для чверті об'єктів ПЗФ проведено натурні обстеження, під час яких було виявлено, що для багатьох об'єктів та територій ПЗФ відсутні передбачені законодавством охоронні знаки та інформаційний аншлаг. До деяких об'єктів відсутній доступ, на деяких наявні знаки з неправильними назвами. На Лисій горі та на Жуковому острові існують автомобільні дороги, біля яких було знайдено багато сміттєзвалищ. Четверте, за результатами дослідження розроблено низку рекомендацій щодо поліпшення стану ПЗФ Києва. Отже, перше, збільшення площі об'єктів та територій природно-заповідного фонду не завжди залежить від збільшення їх кількості. Друге, було виявлено, що найбільша площа ПЗФ знаходиться в Святошинському районі, а найменша – в Солом'янському. Третє, було виявлено ряд проблем та для їх вирішення запропоновано наступні рекомендації. Перше, виконати роботу з пошуку та відновлення недостаючої документації для багатьох об'єктів. Друге, проводити моніторинг стану об'єктів та територій ПЗФ, сприяти вирішенню виявлених проблем шляхом написання звернень та скарг до державних органів.
при збільшенні площі ПЗФ звертати особливу увагу на райони міста з найнижчими показниками заповідності та наявністю незаповідних природних ділянок. І четверте, не створювати точкові об'єкти, якщо вони не є дійсно унікальними. Крім того, ми вважаємо за необхідне створення єдиного архіву документації щодо ПЗФ всіх адміністративних одиниць, що має бути розміщено у відкритому доступі і допоможе запобігати подальшій втраті матеріалів. Дякую за увагу. Дякуємо, Вікторія. Чи є питання? Вероніка. Вероніка. Чи є запитання до Вероніки? Немає. Будемо вдячні. І тут єдина проблема, як будуть ці рекомендації втілювати в життя. Так?